Вітаю, з вами Наталія Гатій, і ви дивитеся «Світські новини». Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся, кого народила українська співачка Сусана Джамаладдінова. Як креативлять на весіллях та готуються до відкриття туристичного сезону. Хто найстарша жінка України і скільки років виповнилася Селін Діон? Не перемикайте, і ми все, як завжди, з'ясуємо. Приємна новина. Українська співачка, переможниця Євробачення і тренер «Голос України» Джамала народила первістка. Радісну звістку новоспечена матуся повідомила особисто на сторінці в Інстаграм. Наш маленький принц, моя найкраща пісня, Емир Рахман Сеїд Бекір Огли Сулейманов, написала молода мати. Через занятість у проєкті «Голос країни» Джамала боялася, що пологи можуть початися завчасно. Тому постійно возила із собою речі, необхідні для пологового будинку. Чоловік співачки поділився з підписниками зворушливим фото. А шанувальники привітали новоспечених батьків з поповненням у родині та побажали здоров'я і щастя малюку. Діти народжуються в коханні створюються сім'ї. Організатори весільних церемоній намагаються найбільше свято життя зробити для молодят незабутнім і здивувати гостей. Наразі популярності набуває пісочна анімація. Завдяки своїй самобутності і видовищності цей вид мистецтва відразу ж завоював багато сердець. Піскова фея Оксана Мергут і ведуча весільних церемоній Олеся Лазар створили магічне дійство – вогонь любові. Процес передачі вогню від свічки до свічки, з рук у руки здійснювали у супроводі театрального дійства. Там задіяні і янголятка, нібито вони хранителі часу, тому що тільки час знає про цінність любові. Там були задіяні живі статуї театру Івана Бутняка, теж вони зі свічками стояли. Зараз українцям, як ніколи, потрібна любов, потрібна казка. Впевнені авторки. Тому планують показати свій проект в усіх регіонах країни, зокрема і на Східній Україні, аби і там розповсюдити вогонь любові та єднання українців. Для затятих туристів пора року не має значення, але більшість полюбляє мандрувати влітку. Щоб не бути захопленими зненацька, туроператорам доводиться готуватися до літнього сезону заздалегідь. Чернівецькі туроператори розширюють свої зв'язки. В нашому місті відкрився філіал туристичної агенції «Оазіс Тур» з Молдови. Ми в цьому році вирішили вийти на ваш ринок. Порадувати ваших туристів, ваших людей вашого міста хорошими цінами. Кожен турагент намагається привабити клієнтів цікавими пропозиціями та вигідними цінами. Наш девіз – це ми знайдемо для вас оазис будь-якій точці світу. Серед присутніх на заході розігрували подарункові сертифікати зі знижками на відпочинок і призи від партнерів. А в лотереї обрали щасливця, котрий вже найближчим часом поїде у тур Європою. 77-річна Євгенія Гандабура втратила зв'язок зі своєю хрещеною мамою Марією у трирічному віці. І лише нещодавно зустрілася з нею у жіночому монастирі Афонської ікони Божої Матері, що на Житомирщині. Я не думала, я ще в ці роки говорила, виділа свою маму хрещену. А так дав Бог, що я дожила і вона дожила. Нині Марії Мороз, яка народилася у Малому Кучурові, на Заставнівщині виповнилося 107 років. Вона є найстарішою жінкою України. Схемомонахиня Йоанна, як тепер називають жінку, ще пам'ятає Першу світову війну. Під час сталінських репресій розстріляли її чоловіка, а саму жінку з дітьми відправили до Сибіру, а згодом у заслання на Урал. Після 20-річного заслання Марія Дмитрівна повернулася до Чернівців. З віком жінка втратила сили і вирішила перебратися до монастиря. З газетної статті про неї дізналися земляки і приїхали привітати жінку з днем народження. Днями канадській співачці, композитору, автору пісень та актрисі Селін Діон виповнилося 50. Народжена в багатодітній родині, вона з раннього віку мріяла стати співачкою.
Світовий успіх до артистки прийшов у 1988 році, коли Селін Діон перемогла на музичному конкурсі «Євробачення», де представляла Швейцарію. Пізніше за романтичну баладу до диснеївського мультфільму «Красуня» і «Чудовисько» вона отримала статуетки «Оскар» та «Греммі». Але піснею, за якою Селін Діон впізнає кожен, звісно ж, стала лірична композиція «My Heart Will Go On», що стала любовною темою для драми «Титанік» з Леонардо Ді Капріо і Кейт Вінслет. На цьому все. Такими були світські новини цього тижня. Наступної суботи о 18.20 та в неділю рівно о 19.00 дивіться добірку наших найкращих сюжетів за останній період. І не забувайте, найцікавіші події можна знайти на нашому сайті та YouTube-каналі. І поділитися враженнями від побаченого на сторінках у Facebook та Instagram. До зустрічі! З вами була Наталя Агатій.